Тернополянин Євген Філь пригадує розповідь своєї бабусі Марії Ковальчук, яка у 1932-33 роках разом з односельцями годувала тих, хто втікав з Збруча. Люди спасалися і старалися тікати на територію Польщі. І переходили в брід, перепливали річку Збруч, приходили до українців, до хат. Люди давали їм їсти, і вони, люди, які по тижню то більше не їли, кусок хліба з'їли, і в них ставалися крутки шоки, на порозі вмирали. Аби допомогти голодуючим на Великій Україні, продовжує розповідь Євген Філь, збирали продукти і намагалися переправити їх через кордон. На той час Андрій Шептицький звернувся до віруючих, каже, нам треба допомогти братам-українцям і зібрати продукти і передати на Велику Україну. І священники по селах в церквах виголошували казання і зверталися до людей. Кожна родина, хто скільки може, би дала. Коли люди це зібрали, приїхали на границю між Підволочиською і Волочиськом і так, просимо взяти це і передати людям, бо ми бачимо, у нас ніякого голоду немає. Радянська сторона взяли ці продукти, обляли чи керосином, чи там чим, і спалили. Історик Федір Полянський показує документи про Голодомор, які зберігаються в обласному архіві. Все кримінальні справи заведені на тих, хто намагався допомогти голодуючим, вирізки з газет, оголошення. На території Західної України є дуже досить багато документів, які свідчать про те, що не надавали і намагалися створити комітет надання фінансової допомоги для того, щоб таким чином мінімізувати ці втрати. Це одне. Друге, що радянська влада не визнавала і не допускала, Голодомор, і не допускала якраз для того, щоб надавалася ця допомога. За словами Федора Полянського, українці пережили три хвилі Голодомору. За цей час померли майже 14 мільйонів людей. Це найбільш такий жорстокий акт, який вже доведений Україною, признаний країнами світу, про те, що був спланований акт геноциду проти української нації. Аби вшанувати пам'ять жертв голодоморів, сьогодні в Україні розпочали акцію «Сопричастя». Заступник голови краєвої управи спілки української молоді Леся Голик розповідає. Акція включає в себе таких три основних етапи – це піст, молитва і добра справа. Тобто відмова від їжі або від якихось інших вигод, від кави, від соціальних мереж. Молитва – це і молитва о 16:00, а також протягом всього цього часу молитися за тих людей, які загинули. І добра справа – засадничо, коли ця акція розпочиналася лише, то вважали, що в цей день, коли ми відмовляємось від їжі, то ці кошти можна витратити на придбання якихось речей чи пожертвування коштів на якусь добру справу. Любов Гадомська, Оксана Галіяш, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.